Всім привіт, друзі. Радий вас вітати. Як завжди, у цій порі цікаві розмови з важливими людьми, важливі з цікавими. Сьогодні безумовно буде така, тому що нашим гостем стане людина, яку вже багато разів за цей рік бачили в нашій студії, і з яким незмінно дуже цікаво проговорити певні події великі. От загальну логіку подій, які відбуваються. Чому? Тому що ця людина вчить дипломатів, тому що ця людина є викладачем якраз власне того, що називається міжнародні відносини. Відповідно, дуже цікаво його іноді дуже таким прозекторським, я б сказав, оком подивитися на те, що відбувається. І це, звичайно, все про Миколу Капітоненка, доцента кафедри міжнародних відносин Київського національного університету імені Тараса Григоровича Шевченка. Вітаю, пане Миколу. Вітаю. Хорошо, кстати, про прозекторське око сказав, похвалю себе. Да, непогано так. Може, ти собі додаш, знаєш, такий Микола Прозектор Капітон, знаєш, там діджей-прозектор. Ладно. Ну, коли б ми з тобою поспілкувалися про весь цей двіж Паріж, який несеться навколо нас, як не 23 лютого, я в плані того, що переддень роковин початку широкомасштабного вторгнення, яке вже остаточно, напевно, світ поміняло, і ми тепер живемо в якійсь іншій епохі, хрін його знає, що це за епоха, ну, якась інша. Ну, ти написав дуже цікавий пост, як завжди, з приводу цього, тому давай, напевно, з цього і почнемо. Які основні поінтси, меседжі, якісь речі, які ти бачиш, висновки за цей рік, от, в усьому і в Україні, і в цілому по світу з того, що відбулося? Я, якщо узагальнено говорити, починати з того, що мені здається, світ не настільки змінився, як нам здається, звичайно, з наших українських позицій, реалій, що багато в чому країни продовжують ту політику, яку будували до війни, розв'язують схожі завдання, але при цьому міжнародна безпека, те, на чому вона трималась, воно суттєвою мірою зруйноване. Росія, чому, як на мене, взагалі сенс цієї війни, яка в неї основна така, на яку відповідь вона дає питання, на яку питання дає відповідь основне, питання про те, яким є справжнє співвідношення сил. От мені, чим раніше, коли війн було більше, коли великі держави між собою воювали частіше, було легше зрозуміти, хто на що здатен. Угу. Скільки великих держав, які співвідношення сил між ними, який світ там навколо, біполярний, мультиполярний чи ще якийсь. А от в сучасному світі такого мало. Мало війн, і тим більше мало війн між великими державами. Слава Богу. І от, ну так, да, звичайно. І останніми роками, можливо, десятиліттями, оці постійні спекуляції навколо того, там, гегемонія Сполучених Штатів, занепад гегемонії, мультиполярний світ, біполярний, Китай, там, виклик гегемонії і так далі, до чого це все веде, якісь там претензії на регіональний вплив з боку Росії чи інших держав, нові центри сили. Всі ці дискусії, вони були дуже такими абстрактними. І от війна, вона рік вже показує, хто на що здатен. У кого в руках є реальна влада, в кого є контроль над ресурсами, в кого є сила, як здатність змінювати поведінку інших, чи сила, як здатність перемагати в конфліктах. І війна ця засвідчила, що ну, ситуація не така, як її всі собі уявляли. І це стосується і, ну, наприклад, здатність Росії перемогти Україну. Угу. Да, і, ну, апріорно розраховували як? Що є силові потенціали, якісь є співвідношення сил, є Росія, в якої там 10 разів приблизно в середньому більший, і бюджет оборони, і всього більше, да, в середньому 10 разів. Що це означає? Що ймовірність перемоги має бути високою. Розуміли, що так, бувають обставини, за яких слабка держава може використати переваги, захисту власної території, піднесення морального і так далі, і все-таки не дати себе перемогти. Але все-таки це було, скоріше, виняток. Тобто Росія вважалася такою, яка здатна серйозно змінити ситуацію в Європі, якщо вона захоче ще раз вдатись до насильства, і повторити те, що було з Кримом, це ще в більшому масштабі. Війна показала, яким є реальна сила Росії, який є реальний набір інструментів їй доступний, що вона може цим зробити, а чого зробити не може, і за якою ціною. Так само сила Заходу. В чому вона була, де була її межа? Наскільки Захід міг, наскільки світ взагалі залишався заходоцентричним до війни? Наскільки можна було говорити про те, що він все ще є гегемонія, є світовий порядок, який був сконструйований там після Другої світової війни чи після Холодної війни, який начебто був
створений країнами Заходу і відповідав їхнім інтересам насамперед. Ми бачимо, що цьому теж є межі. Тобто, як на мене, війна в цілому грає, тобто сторона, яка найбільше виграє від цього конфлікту, це Захід. Вони консолідувались, вони відновили лідерство Сполучених Штатів, вони зараз мають ініціативу, всі можливості того, щоб посилити свої позиції. Макрон вони поставили... не погодився. Вони читав сьогодні заяву Макрона? Ти читав сьогодні заяву Макрона? Ні, не читав. Він сьогодні заявив наступне. Я ж прифігів, коли побачив цю заяву. Каже, я вас закликаю менше орієнтуватися в питаннях безпеки на Сполучені Штати Америки. Mm-hmm. Це до питання про їхність. Закликає, так. Але Сполучені Штати реально розв'язали проблему кризи лідерства, так, яка була у них до війни. Вони поставили Китай в слабку позицію, в морально таку, не дуже таку, де Китай хотів би знаходитись. Коротше кажучи, на користь Заходу можна розглядати динаміку цієї війни і проміжні результати. Але в той же час ми побачили, що і... питання про те, чи був світ до війни заходоцентричним, воно залишається відкритим, бо примусити Росію зупинитись погрозами санкцій. Не вдалося. Ввести санкції, які б змусили Росію зупинитись, незважаючи на що вони були введені, не вдалося. Загрози, які Росія озвучувала, в тому числі ядерні, вони, звичайно, з ними якось спорились, мінімізували ці ризики, але вони були занепокоєні цим. І в цілому поки що, мені здається, не видно десь там на горизонті завершення цієї війни, а це означає, що Захід, якщо він хоче цього, він не може цього досягти. Тобто, з якоїсь точки зору ця війна показала і справжнє співвідношення сил між Заходом і рештою світу. Китай так само. До війни стратегія Китаю виглядала один спосіб, це нібито поступова конвертація тих економічних здобутків, які вони мали за 40 років, перетворення на найбільшу чи на другу економіку світу, і все це поступово мало б збільшити вплив, безпекові можливості, побудувати коаліції і так далі. Зараз ми бачимо, що все це під питанням. Якими є справжні можливості Китаю, на що він може вплинути? От послухаємо план мирний Сі Цзіньпіна, чи що воно буде, чи посередництво, чи заклики, які робив Китай протягом цього року. Мені здається, він не може нічого зробити з цією війною, яка є для нього проблемою. Тобто війна показує справді, в якому світі ми живемо. Не те, як ми його собі уявляли. В якому мірі ми живемо? Це що таке? В якому мірі ми живемо? В якій країні ми живемо? Не знаю, в якій країні вони живуть. Але війна справді показує, що це за світ, хто на що здатен, які інструменти ефективними є, які не є ефективними. На що країни звертатимуть увагу в майбутньому, що буде другорядним? А на що? На зброю? Ну ось, будь ласка. Очевидно. Так це ж зовсім не те, що було в 90-х чи на початку 21-го століття, коли вірили в те, що зброя – це неефективна, другорядна і дуже дорога і ризикована інструмент. І краще давайте торгувати, інтегруватись, і всім буде добре. Тобто, ось такого плану висновки я б зробив з війни поки що. Потім би я додав те, що як це було зрозуміло і до війни, і я не знаю, тому для мене війна стала сюрпризом, несподіванкою, що сучасні держави важко знищувати. Угу. Сучасні народи, сучасні держави, національні ідентичності, вони дуже стійкі в силу багатьох причин. Це не те, що там в стародавньому світі чи в середньовіччі захопив територію, знищив там народ повністю, можна було знищити чи асимілювати. Такого не буває в сучасному світі. Держави є стійкими. Навіть держави слабші, ніж Україна. Можна з ними воювати, можна, можливо, їх можна перемагати, але знищити державу чи поставити її під контроль в якомусь сенсі, там завоювати, це щось нереалістичне. Знову ж таки, мені це було зрозуміло до війни, тому я не бачив сенсу в тому, щоб приймати рішення про війну для російського керівництва. Путін звідки у нас родом? З кінця 60-70-х років, коли Радянський Союз взяв, так, щолк і Чехословаччина. Так, але він мав би розуміти, що Чехословаччина і взагалі весь соціалістичний табір – це поганий був, погана політика для Радянського Союзу, яка зрештою призвела його до банкрутства. Він так не вважає. Ну, він не вважає так, але вона вимагала
більших витрат ресурсних і різного роду напруги, ніж прибутку, які можна було з цього отримати. І повторити щось подібне в умовах 21 століття, ну, було зрозуміло, що це неможливо. І війна це довела тим, хто цьому сумнівався, що держави сучасні, вони стійкі. Знову ж таки, в силу різних причин. Ядерні теж побоювання цікавим були епізоди, взагалі риторика, ядерна погроза Путіна. Вони їх боялись на Заході. Я пам'ятаю, що там, починаючи з весни, в розмовах з колегами Заходу, це була перша ж тема, яку одразу питали, що там з ядерною зброєю, чи буде, чи не буде, що Україна буде робити з цього приводу, чи, ну, коротше кажучи, як реагувати. Тобто був період, коли справді думали, що ймовірність застосування ядерної зброї висока, і це призведе до колапсу повністю режиму розповсюдження і контролю над озброєнням. Якщо це станеться, тоді за ядерною зброєю почнуть полювати всі. Всі її захочуть, і більша частина країн її зможе отримати, ніщо їх не зупинить. Мені здається, що хоча ці погрози вони послабили, далі послабили режим розповсюдження, так само, як і Будапештський меморандум, і взагалі, ну точніше, не сам меморандум, а анексія виконаний. Криму. Да. Він, ну як? Ну, хоча він був виконаний формально. Він був виконаний, да, говорили, да. Він був виконаний, але в принципі стало зрозуміло, що дух і буква – різні речі в даному випадку, і вийшло так, що режим був послаблений. Але все-таки, мені здається, одна справа – послаблення режиму розповсюдження і зростання ризиків того, що ядерна зброя буде розповзатись по світу. А інша справа, що ставати ядерними для держав – це буде опція, яка все ще буде мати високу ціну. І режим послаблено, але він залишається. Можливо, як одна з основ чи частин фундаменту майбутньої системи міжнародної безпеки, як буде будуватись після цієї війни. Ну, багато, я так думаю, звичайно, висновків на регіональному рівні. Тобто роль НАТО, вона змінюється в світі до війни, який був, і в світі, який буде після війни. Роль окремих країн, ну, в сенсі того, що, в НАТО буде відігравати більш активну роль. Є загроза потенційна, цілком конкретна. Якщо раніше, я думаю, багато країн-членів, в принципі, не розуміли, для чого. Для чого воно. Вони розуміли, що воно корисне, в тому сенсі, що можна сподіватися на допомогу інших і витрачати менше грошей на озброєння. І це справді добре. Але це було десь там, далеко. А зараз, коли є конкретні загрози, конкретна ймовірність масштабного збройного конфлікту в Європі, то ціна, роль, ефективність НАТО буде зростати увага всього альянсу до жорстких проявів сили, саме до військової сфери, політичної, стратегічної, а не до всього діапазону різних загроз, якими вони займалися останніми роками. Змінюватиметься і роль політика регіональних держав, таких як Німеччина, Польща, Франція, Туреччина. Конкретизуй, будь ласка. Ну, якщо кожну окремо починати розглядати державу, то війна послаблює Росію в довгостроковому плані, створює для них вікна можливостей для кожної з цих держав, змушує Німеччину переглядати тривалі десятиліттями відносини з Росією, які вони розглядали як стратегічне партнерство. Таких відносин немає, за розрив їх доведеться заплатити певну ціну. Але далі у Німеччині виникає можливість претендувати на реалізацію свого бачення того, як має бути організований Європейський Союз в плані безпеки. Витрачати більше ресурсів на озброєння, скажімо, зробити висновки з того факту, що німецька армія і німецька оборонна промисловість виявилися не готовими до цієї війни. Коротше кажучи, перебрати на себе активнішу роль, особливо, якщо вдасться досягти спільного бачення з французами. А по-моєму, якраз цього і не відбувається. Ну, ти ж бачиш, що французи роблять зараз? Поки не відбувається, да, але можливість така є. Польща може суттєво активізуватись, особливо, якщо ця війна завершиться, називаємо це, переконливою перемогою України, і роль Польщі в цьому буде великою, да, то Польща може претендувати на роль регіонального лідера в Східній Європі і стати вже повноцінним таким альтернативою Німеччині чи Франції, їхньому баченню того, як безпека Європи має бути організована. Да.
Туреччина теж, ну, землетруси, звичайно, дещо змінили ситуацію, да. Але, знову ж таки, послаблення Росії посилює позиції Туреччини в Чорному басейні Чорного моря, хоча це не є пріоритетним напрямом зовнішньої політики Туреччини. Але все одно це важливо, і всі ці претензії, довга стратегія Ердогана на те, щоб неоосманську імперію таку собі утворити, вона могла б принести свої результати, якби не ці трагічні події. Тобто, коротше кажучи, інтенсивні, ключові центри сили в Європі, характер взаємодії між ними і тип ресурсів, на які вони будуть покладатися, все це буде виглядати не так, як було до війни. І ми ще не знаємо точно як. Тобто я завжди звертаю увагу на те, що коли ми думаємо там про майбутнє України, скажімо, про членство в НАТО чи ЄС, нам треба дочекатись, як саме завершиться війна. Це від цього буде залежати все інше. Ну, для України окремо можна, звичайно, говорити про те, які наслідки для України вона принесла вже протягом року і які, можливо, принесе далі. Ще одне питання. Ну, от, окей, так, ми, дякую, ти так пробігся по всіх цих історіях. Єдине, що хотів спитати, дуже багато, причому передовсім європейських, що характерно, аналітиків, пишуть про те, що якраз американці, ну, от, ти от сказав таку фразу, що вони якби, ну, там є певна межа застосування якихось речей, там, що Захід може, що Захід не може і так далі. А тобі не здається, що американці якраз дуже планомірно використовують, ну, як би сказати, вони роблять те, що вони вважають за потрібне. Тобто вони виділяють рівно стільки сил, тільки скільки вважають за потрібне саме на цей напрямок. Тобто, грубо кажучи, якби вони там вважали за потрібне прямо от завтра, щоб там, умовно кажучи, Україна перемогла на 100% війні, вони могли б дати просто більше зброї. Там є купа технічних моментів, чому це дуже складно зробити, звичайно, і це теж дуже важливо. Але ну, було б сильно бажання, вони могли б це зробити, але вони вважають, що це не треба не тому, що вони там Україну не люблять, а тому, що вони вважають, що не треба там, є політика деескалації, про яку постійно говорять американці. Вони враховують ядерну зброю. Вони намагаються, як вони кажуть, варіть лягушку медленно, як вони не втомлюються про це говорити в усіх своїх. Цих. Тобі так не здається, що, в принципі, от щодо Європи, тут так, питання, я погоджуюся, а щодо Америки? Це як казка про братця лиса і братця кролика, який кролик просив лиса накидати його там у кущ якийсь. Угу. В той час я хотів саме туди потрапити. І коли лис його туди кинув, питання про те, це було бажанням лиса, чи це було бажанням кролика. Хороше питання. Так само, на нього неможливо відповісти, так само і тут. Якщо ми виходимо із того, що і від самого початку американці використовують цю війну як інструмент холоднокровною, як інструмент для максимізації своїх прибутків, досягнення своїх власних інтересів, то це одна ситуація. Тоді ми будемо, виходячи з цього, дивитись на те, як вони дозують постачання озброєнь, як вони будують свою комунікацію з Росією, з Китаєм і так далі. Якщо ми виходимо з того, що вони щиро від самого початку не хочуть, щоб Україна якомога швидше перемогла. Угу. Тепер так. Да, тоді це виглядає інакше. Поки що цього не вдається досягти. Вони хочуть, вони докладають зусиль, але ми поки не перемогли, війна триває. І, як мені здається, буде тривати ще якийсь час. Мінімум рік. Да, мінімум. Тому тут питання. Проте ми можемо лише здогадуватися, яким є інтерес американців. Можливо, вони змінювались. От я теж так. Можливо, на початку вони були одними, потім вони так само, як всі сторони, адаптувались поступово до війни, зробили свої висновки, зрозуміли, що це може бути надовго, і стали думати про те, як її використати, якщо вона вже є, як її використати в своїх інтересах. Я, до речі, думаю, що росіяни теж поставили собі це питання і відповіли на нього в тому плані, що, мені здається, основна мета сьогодні – Кремля, не Росії як держави. Це війна дуже шкідлива для російських інтересів національних, вона їх підриває набагато десятиліть вперед. Але для Кремля ця війна стала необхідною, зручною, необхідною, їм треба, щоб вона тривала. Особисто Путіну, я б навіть сказав. Да. Тобто вони теж навчились її використовувати і будуть робити це далі. І тут, теж, я думаю, що динаміка є і протягом року переглядали своє ставлення до самої війни, до того, як вона може завершуватись десь в майбутньому, до прийнятності тих чи інших варіантів, всіх, хто до неї причетний. До речі,
От, знову ж таки, дуже багато різної інформації йде, що нібито американці, от ти якраз сказав, що чому там, чи американці прийняли рішення, що нам треба швидко перемогти у війні. Ну от, судячи з дуже багатьох заяв, от останні 2-3 місяці явно пішли зміни в плані риторики, в плані всього. Тобто, коли американці почали чітко говорити «да», і причому мало того, я от бачу постійно, західна преса пише, що нібито навіть американці стали нас підштовхувати, що давайте, ребята, не нас затягують, давайте вирішувати цю історію. Є теорія про те, що американцям треба завершити цю війну до літа, яка пов'язана з тим, що вибори. З виборами, по-перше, з початком передвиборчої кампанії, їм потрібна якась перемога. Ну, хоча б до жовтня тоді вже, я не знаю. Коли... А по-друге, з особливостями бюджетного процесу, який потребує перезатвердження в Конгресі видатків на підтримку України. І це начебто буде складніше зробити після літа, це вимагатиме додаткових політичних домовленостей. Є така теорія, і я думаю, що вона пояснює цю активізацію риторики. Можливо, справді Сполучені Штати хотіли б, щоб війна до літа завершилась. Ну от і ми подивимось, чи вдасться цього їм досягти. Я даю тобі от особисто готовий підписатися під цим прогнозом. 99,9,9,9, що... Я теж так думаю. Я написав перед Новим роком, що, на мій погляд, на жаль, до наступного Нового року війна не завершиться. 100%. Тому я і думаю, що навіть якщо американці цього захотіли зараз, їм навряд чи вдасться цього досягти. І це теж буде своєрідним сигналом про те, яким є справжнє співвідношення сил між Заходом і там коаліцією Росії і Китаю, чи Росії, яка частково спирається на можливості Китаю, чи частково підтримується ним. Коротше кажучи, Росія, яка може витримувати частину західного економічного тиску і продовжувати війну, незважаючи на ціну. Ну, з приводу цього, це окрема велика історія. Насправді, показники фінансові, які показує Росія в перші оці півтора місяці, говорять про те, що от тільки просто зараз, насправді, почалися реальні дії тих санкцій і ті санкції, які дійсно є реально діючими. І от наскільки Росія зможе жити з цими санкціями, я думаю, ми побачимо вже буквально влітку, насправді. Бо весь той минулий рік, на жаль, ми зараз бачимо, як Євросоюз не може 10-й пакет санкцій затвердити, і опять через яку країну на букву «У»? Ввести там певні ці. І от, власне, щодо Америки і так далі. Дивись, ну, я в жодному разі не є там прихильником. Я навпаки вважаю, що американці по факту це люди, яким ми маємо завдячувати багато в чому, тому що Україна продовжує рік дуже ефективну протидію Росії, і це реальність. І вибачте, коли я це взагалі безпрецедентна історія, що американці, по суті, прямими траншами свого бюджету дають нам гроші на виживання. Це прям, ну, я не знаю, коли американці останній раз так себе поводили. Тобто це дуже круто. Я просто хочу зрозуміти одне. І от про що кажу. Тобто дивись, ну, от єдине, не те, щоб я не погоджуюсь, я просто, мені здається, що коли я говорю про те, що там американці, наприклад, вони ну, роблять рівно стільки зусиль, скільки вони вважають за потрібне, не в тому плані, що вони там якісь там цинічні потвори і так далі, але ж ти сам дуже багато разів в наших ефірах говорив, що у них є кілька принципів. Вони завжди воюють, коаліцію, вони завжди намагаються воювати не своїми руками, і вибачте, якщо це не стосується безпосередньо нападу на Америку, це нормально, бо у них були війни, і вони там втрачали дуже багато людей, і вони не хочуть повтори, та власне, вони дві щойно були. 20 років. Ну, тобто, вони не хочуть цього. Це нормально, не бачу в цьому проблеми. Тобто, грубо кажучи, давай спробуємо там уявити, що хочуть американці. Ну, ясна справа, що у них проблема – це Китай. Їм треба розібратися з Китаєм. Росія для них – це, ну, якась фігня, яка вилізла, і вони змушені зараз витрачати свій час на те, що вони не хотіли, насправді, абсолютно. І тому вони намагаються, грубо кажучи, вирішити це питання. Ну, скажімо так, купа, це, звісно, я дуже спрощую, напевно, всю цю історію, але вони намагаються, ну скажімо так, розуміючи, що є головним, вони якби стараються витратити рівно стільки, скільки для того, щоб це все працювало, але при цьому, ну, вони не хочуть туди відправляти своїх солдатів, вони не хочуть нової корейської війни, вони не хочуть знову там, ну, і так далі, і тому подібне. Тобто, я не знаю, це цинізм, чи це просто, ну, правильний розрахунок, от як це правильно пояснити? Ти задав про 20 років, а я задав відео, яке я бачив нещодавно, як Буш-молодший виступає десь і щось говорить про Путіна і вторгнення до України, в Україну, що там brutally invaded, жорстоко вторглися, але замість України каже Ірак, в Ірак. Починається сміх в аудиторії, бо це ж Буш прийняв рішення про вторгнення. Він такий, та ні, не в Ірак, а в Україну.
Хоча, яка різниця, типу, такий каже потім, хто, ну, що зробиш, типу, мені 75 років, і в мене буває таке. Звичайно, американці, частиною стратегічної культури, яка вибудовувалась десятиліттями, змінювалась, і взагалі лідерство глобальне, а іноді гегемонія, воно накладає обов'язки. Ти так просто не зможеш утримувати все це, якщо ти не будеш правильно розподіляти свої ресурси, керувати ризиками, організовувати союзників, перекладати тягар і так далі. А тому це частина їхнього тривалого такого підходу, який виник не сьогодні і не вчора. А ресурси треба використовувати раціонально і обережно. Так. І вміти визначати моменти, коли треба кидати все, так. І моменти, коли треба щось економити і про щось домовлятися. Це, до речі, одне з питань, яке я обговорюю часто зі студентами своїми більш широко, про політику умиротворення. А от вона непопулярна, в нас її таврують і говорять, що це апріорі дуже погана політика, яка призводить до заохочування агресора. Ну ти ж сам бачиш, двічі так сталося вже в історії. Але ми не знаємо, чому воно сталося, в тому-то й проблема. Можливо, чому Гітлер вирішив все одно на всіх покласти? Можливо, це була не проблема в тому, що з ними намагались домовитися. Я до того, що сама політика умиротворення – це фактично про те, коли держава обирає, чи то відповідати з усією рішучістю, усіма ресурсами на якусь кризу, чи то про щось домовлятись. І у великих держав таких кризових ситуацій багато буває, тим більше буває багато одночасно. І якщо вони на кожну з них будуть реагувати з повним рішучістю, з повною і всіма своїми ресурсами, вони в них дуже швидко закінчаться. Тому політика умиротворення – це результат спроби керувати ризиками. Вона може бути помилкова. Я це спробував, коли неправильно оцінив ризик. Недооцінив щось. Ти про Обаму зараз? Я про Гітлера. Ну, можна і про Обаму теж. Але я до того, що це була класична політика великих європейських держав, починаючи там з 18 століття, як мінімум. А це саме приблизно роблять Сполучені Штати. Де можна, вони домовляються, де можна, вони перекладають, де можна, вони воюють ресурсами чи якось за допомогою інших. Це, ну, я не бачу в цьому, як на мене, це нормально, це як має бути організована зовнішня політика, це річ місцями цинічна, місцями не цинічна в тому плані, що коли ти підводиш під цю політику нормативну базу, моральну, цінності, говориш, що ми воюємо за все хороше проти всього поганого, і це теж перетворюється на твій ресурс. Чому мені подобається політика Сполучених Штатів, більша частина, частіше подобається, ніж ні? Це тому, що вони і це вміють використовувати. Тобто, задаючи стандарти того, що добре, що погано, скажімо, демократія – це добре, авторитаризм – це погано, вони опиняються, себе ставлять на бік добра в більшості випадків і борються проти поганих речей. А вони в таких ситуаціях… Тобі не здається, до речі, найбільша різниця з іншими європейськими державами? Всіми попередніми. Uh-huh. Ті були імперіалістами. Вони реально хотіли контролювати території. Американці – це не імперіалісти. Вони не хочуть контролювати території. Максимум вони себе бачать поліцейським. Но не загарбником. Американці просто ті, пік їхньої могутності припав на одні історичні умови, де, як би мовити, технологічна, матеріальна, соціальна база, вона створювала всі підстави для імперіалізму і фактично для багатьох зробила це безальтернативною політикою, сама логіка капіталістичного розвитку теж. А американці живуть в іншу епоху, дехто її називає неоколоніалізм чи ще якось, але в сучасному світі контроль над територіями прямий чи експлуатація така пряма, як це було в 19 столітті, скажімо, з боку європейських держав, воно невигідне, некрасиве, несимпатичне і в принципі, надто ризиковане і неефективне. Да. Тому в них це на багато вищому рівні. Це йдеться вже не про пряму експлуатацію, а про організацію всієї системи в такий спосіб, щоб вона давала тобі найкраще становище і ти отримав найбільше прибутки. Yeah. І от в цьому вони, звичайно, для того, щоб це підтримувати, це мистецтво держави зберегти себе, як поліцейського, як ти кажеш, чи як гегемона, з тим, щоб не витрачати свої ресурси на безкінечні війни один на один з різними там непокірними державами чи просто якимись злочинцями з точки зору існуючого світопорядку. А так, щоб це зробити справою всіх.
І в цьому плані, так, да, з міжнародним тероризмом боролись всі. Всі. Навіть ті, хто взагалі був дуже далекий. Вони теж з собою боролись. Да, да, це да. Про Росію зараз, до речі, першу чергу. Ну, да. Так, да, бачиш, так воно і працює. Тому в цьому плані, в нашій ситуації, що мене непокоїть, це те, щоб нас не образили після війни, бо ми сплатимо найвищу ціну. Нам ніхто нічим не зобов'язаний. Зараз нас підтримують, тому що фактично ми захищаємо їхні інтереси. Робимо це ефективно. Ну, за свої інтереси відносно, захищаємо. Правильно, але їхні теж. І за відносно невелику ціну. Масштаб допомоги безпрецедентний. І от ти кажеш, що ми фактично отримуємо прямі гроші з бюджету. Так, і крім того, хто б міг подумати минулого року, чи позаминулого, сьогодні 23-й вже, що Україна буде мати фактично оборонний бюджет річний, такий, як Росія. Угу. У нас був розрив 10 разів. А зараз, так? Да. А зараз, завдяки західній допомозі, постачанню озброєння, у нас приблизно такий щорічний бюджет в минулому році на війну, як і був в Росії. Так. Це величезну роль зіграло, ключову роль у війні, фактично. Тому, звичайно, недооцінювати я б не став, але в той же час я розумію, що ми боремось не тільки за себе. Ми боремось за збереження того міжнародного порядку, який найбільше виграшів приносить Заходу. І ми, друже, але тепер що прикол, якщо не буде цього порядку, нас не буде. Я все розумію. Але нас варіантів немає. Мені дуже хочеться просто, щоб коли після війни будуть роздавати всім слоніка, да, полки, да? Щоб нам дали їх побільше, щоб не вийшло так, що ми залишимося один на один фактично з усіма руйнуваннями і проблемами, які створила війна, бо нам формально ніхто нічого не винен. Можна тобі питання задати? От тоді тим більше. Я ж кажу, я дуже люблю з паном Миколою спілкуватися, тому що я знаю, потім у нас потім мені там пишуть, за чим ти з ним общаєшся, він же ватник. Ти кажеш, а чому він ватник? Ну, типу, он же там от, як під сумнів, що він під сумнів ставить? Ну, тобто, це робота ну, от, викладача. Якісь речі, які вам здаються очевидними, їх на них треба подивитися з іншого боку. І це не обов'язково погано, а інакше це не буває. От, власне, я тебе дуже хотів спитати, ну, про що? Як ти бачиш закінчення війни з точки зору сценарію? Тому що, ну, от, знову ж таки, буде там Зіденпінь виступати завтра. Понятно, що він там нічого конкретного не скаже, як завжди, ла-ля та паля, територіальна цілісність, ля-улю. Правда, чию, я не знаю, чия. Територіальна цілісність Росії чи України. Це вже інша історія, ладно. Я до чого веду? Які сценарії можуть бути? Тобто, от я зараз дуже провокативну річ скажу. От умовно кажучи, уяви собі таку ситуацію. Приїжджає до нас тихенько там хтось західний, каже, дивіться. Ладно, ми з цим мурлом кримським і кремлівським домовились. Значить, дивіться. Ви віддаєте Крим, віддаєте там умовну частину Донбасу, вони тут же закінчують війну. Там платять через якісь там форми. Ну, окей, ми віддаємо всі гроші, які там, типу, ми вам віддаємо. Гарантуємо, що там, умовно, там через рік ви в НАТО, через там 3-4 ви в ЄС. Нам погоджуватись чи ні? І взагалі, наскільки реалістично ти бачиш такі сценарії? Ну, він на те гіпотетичний, щоб я якраз. Росія таке дуже хоче зробити. Перше, про що я у тебе слухав, і думаю, що чи буде там членство в НАТО. Без цього це ключовий момент. Питання про те, яким ми бачимо своє майбутнє. Угу. Якщо ми членство в НАТО не можемо досягати, крім як територіальним поступком, треба буде спитати того, хто приїхав, чи можемо ми сподіватися на членство в НАТО без того, що ми зараз на це поводимося. От у нас люблять дуже проводити паралелі з Аденауером, да, який на ноту так. Сталіна відповів тим, що який запропонував, що давайте ми об'єднаємо Німеччину, але вона залишиться нейтральною і не буде вступати в НАТО. І Аденауер тоді сказав, відмовив, сказав, що ні, ФРН вступає в НАТО, а рано чи пізно те, що там зараз Східна Німеччина, ми його з'єднаємося і разом будемо в НАТО. Був правий. У нас, да, він виявився правий, але ж історія могла піти іншим шляхом, і результат мог бути іншим. Тобто ми постфактум знаємо, що він правий, тому що ми знаємо, яким був результат. А скажімо, якщо б то саме питання б сказали, правий він був чи ні, якби ми його поставили в 80-му році, до об'єднання Німеччини, до всього цього, то могли бути нюанси. От ми зараз стоїмо перед невизначеністю. Чи матиме Україна шанси, продовжуючи боротьбу з Росією за повернення своїх територій, а це означає, маючи завжди високу ймовірність прямої конфронтації, навіть якщо зараз якесь перемир'я, ну, зараз, а пізніше буде, то
ймовірність відновлення війни буде завжди високою. Чи матиме Україна в цьому випадку шанси реальні на вступ до НАТО? Бо я розумію логіку країн НАТО, які не хотіли б членства України, бо вони не хочуть воювати з Росією. Але ти бачиш, що вже всі говорять? Напряму. Бачу, що Сунак, Столтенберг, ви вже по це суті поки в НАТО. Не всі. Тут. Ні, це ну, поки не всі, не всі. Ми далеко ще не в НАТО, по суті чи не по суті. НАТО, якби ми були в НАТО, була б зовсім інша ситуація. Тобто, насправді, це питання величезної буде політичного вибору. Для це не до мене питання, це буде будуть вирішувати обрані Україною політики, які будуть брати на себе за це відповідальність. Я просто хочу сказати, що ця війна, як мені здається, вона все-таки ще триватиме, і перемога в ній буде. Що для неї буде перемога? Оце... Перемога в ній та в тому вигляді, в якому ми її собі уявляємо, повернення всіх наших територій, НАТО є. Гарантії того, що Росія знову на нас нападе краще за все через членство в НАТО. Вступ до ЄС, щоб у нас були гроші на відбудову, репарації з Росією, щоб у нас було ще більше грошей на відбудову, а ще краще притягти до відповідальності всіх, хто приймав рішення і злочинців. А плюс до цього ще й позбавити Росію частини озброєнь, чи ядерного, чи якогось іншого. А ще краще, щоб вона взагалі розпалась. Ну, ідеально. Це в якості такого собі... Wishful thinking. Світлого майбутнього можна уявляти собі. І, можливо, це допомагатиме воювати далі. Але практика останніх десятиліть того, як такі конфлікти, не такі, а менш масштабні, звичайно, але все одно, збройні конфлікти, в яких сторони займають антагоністичні позиції, які важко між собою знайти якісь компроміси, вони, досвід цей показує, що такі конфлікти не завершуються, як правило, мирними формальними угодами. Вони тривають, доки самі собою не в силу виснаженості сторін, наприклад, не досягають стадії деескалації або домовленості, що, ну, який сенс там воювати інтенсивно, якщо можна домовитись якось кулуарно, знизити інтенсивність і ризики для всіх, і воювати на меншому рівні, нижчому рівні інтенсивності. І так можна довести конфлікт до напівзамороженого чи замороженого стану, якого він може тривати десятиліттями, час від часу відновлюватися, Індія, там нова ескалація. Індія-Пакистан, Нагорний Карабах, там, я не знаю, Китай-Індія. Наша ситуація, яка була з 14 по 22 рік. Оце, мені здається, найбільш ймовірний сценарій, до якого все йде повільно, але йде. І щоб змінити цю траєкторію, треба докладати зусиль, чи то для військової перемоги, чи то для переконання Росії в мирний спосіб це зробити. Ти ж розумієш? Ну, дивись, оці останні промови, вони дуже чітко показали кілька речей, на мій погляд, найважливіші. Особливо, якщо ми візьмемо цього кремлівську тварь, то там все було чітко і зрозуміло. Тобто, насправді, все це дві години НУРЕС, насправді, можна звести до, на мій погляд, трьох тез. Теза номер один. Війна надовго. Воювати будуть всі. Забувайте про те, як було раніше, ми живемо в новій реальності. Другий момент, ну ми вам при цьому конфетку будемо старатися вже чуть-чуть більше давати, щоб не гавкали. Ну а этим, ну типа, ну а що ми з договору? Ну ми не вийдем, звісно, ну приостановимо, щоб от а-та-та. Ну от і все. Тобто війна буде надовго, і ти ж розумієш, що для Путіна це питання виживання, він не відмовиться від Криму і Донбасу. Да. Ні за яких умов. Да. І про що нам тоді з ним говорити? Так ми ж говоримо про те, що буде в майбутньому. Я ж почав з того, що ця війна не завершиться цього року. Ми не знаємо, як в майбутньому, з якими кризами буде стикатись російський режим. Що це буде так після того, як Путін відійде від влади в силу якихось будь-яких розвитку подій? Що, якщо будуть якісь внутрішня боротьба за владу чи кризові ситуації? Ми не знаємо. Кожна з них буде такою собі точкою біфуркації, після якого передбачити, як все буде розвиватися, буде неможливо. І кожен з цих моментів буде для нас давати якісь додаткові шанси, додаткові можливості. Але в цілому проблема в тому, що ніхто не знає, як виглядає велика конвенційна війна з ядерною державою, яка йде на її кордонах і яка для цієї держави є пріоритетом. Так, Радянський Союз воював, довго воював в Афганістані, периферійна війна, десь там хтось воював, мало на що це впливало. Сполучені Штати воювали у В'єтнамі, це теж було більше резонансу, було більше всього навколо цього, але це теж було далеко, і це було не стільки питання виживання для Сполучених Штатів, скільки питання там не втратити контроль над регіоном Східної, Південно-Східної Азії.
зараз йде війна, якої немає аналогії особливо. Є Ірано-Іракська війна, хіба що, да, де 8 років воювали країни, одна з яких була під міжнародними санкціями, угу, була більшою, ніж інша, а інші допомагали зброєю з усього світу. І тим не менше війна тривала роками, і були хвилі цих, які наступали піхоти на укріплені позиції, так само, як зараз у нас під, на Донбасі відбувається. Тобто, і могла далі тривати ця війна, і ще тривати далі. І Іран був готовий до цього, незважаючи на те, що, звичайно, внаслідок санкцій економіка країни навіть не в тому проблема, що вона зменшилась, чи економічні проблеми виникли, а вона просто опустилась вниз на кілька рівнів технологічних, стала більш примітивною, простішою. Угу. Люди стали жити бідніше, але суспільство закрите, і це, в принципі, режим влаштовувало, і сам режим став стабільним. Чому б цілком можливо, що наша війна йде й по цьому сценарію? Тобто ми маємо... Ресурсів. От найголовніше. Так, ресурсів, судячи з усього, вистачає. Це, ну, за нами Захід. Це, звичайно, наша перевага. І тому, я думаю, що ресурсів вистачить обом сторонам ще надовго. І коли настане момент про будь-які змістовні переговори, зараз до них ніхто не готовий, як на мене, вони нікому не потрібні. І всі вважають, що вони можуть перемогти у самій війні. Як далі буде розвиватися ситуація? Хто буде готовий до яких компромісів, поступок, проміжних рішень і так далі, не можна цього передбачити. Розумієш, тут найбільше питання от таке, умовно кажучи. Ну, понятно, що Росія робить ставку на те, щоб, умовно кажучи, там, захопити Донецьк, Луганськ і закопатися в землю. Я думаю, що зараз така історія. І далі, давайте, атакуйте, атакуйте. Нам так вони треба... можуть навіть не зараз це зробити, без захоплення. Ні, не можуть. Чого? Ну, тому що йому треба щось показати в якості результату. Таку він покаже, ось, бачите, нові території. Ні, ну так він би це зробив, якби вже хотів. Це історія про те, що він вже освобождає свободолюбівий народ Донбаса, понімаєш? Поэтому Донбас, Луганду треба освободити, іначе ніяк. І це все, ну, ці дії йдуть до цього. Я просто до чого веду, дивись. Ясно, вони очікують, що Заходу буде дорого, вони не захочуть, хоча Байден чітко, ясно, прямо відповідь на всі ці аргументи прямо прозвучали у Байдена в промові кілька разів. Де він чітко сказав, ніколи ми не втомимось, па-па-па. Якщо ви на це сподіваєтесь, ну, марні сподівання, ребята. Але, от мене, от чому я спитав тебе про, не дай Бог, щоб ми перед таким вибором стояли, там щось віддати, щоб щось отримати, грубо кажучи. Але от... Ну, взагалі, політика складається з таких виборів. Ну, бо дуже рідко буває, коли отримуєш все, що хочеш, і щасливий з цього. Да, просто розумієш, от наскільки, ну от умовно кажучи, Захід теж може бути, але от я не впевнений, ну типу, Захід насправді прекрасно розуміє, що зараз екзистенційний момент, і що як раніше теж не буде, і що Китай це вже не той Китай, який був навіть у 2019 році, це інший Китай. Ми чітко бачимо, як всі західні абсолютно історії починають з Китаю виходити, в більшості, всі технологічні виробництва, і це до цього все йде, ну це очевидно. Відповідно, мені просто цікаво, ну, ясна справа, Зеленський знову ж таки чітко сказав і правильно сказав, що ми не будемо ніколи торгувати нашою територією, це взагалі не тема для розмови. Відповідно, просто мені цікаво, які гарантії безпеки ми можемо отримати, тобто окрім або НАТО, може просто це прямий тоді договір з американцями? Можемо, чому теоретично можемо, але я не бачу для них причин на це йти. А чому ні? На жаль. Чому? А навіщо? Ми і так будемо воювати за себе, без жодних гарантій з їхнього боку, ми не зможемо змушувати їх нам допомагати відповідно до якихось домовленостей. Ми будемо, вони будуть робити те, формати, кількість обирати, як їм хочеться. А ми будемо змушені воювати, бо це самозахист. Я тобі іншу, можу інше питання поставити. Якщо не до нас приїжджає хтось з Заходу і говорить, так, відмовляйтеся від Криму і Донбасу, і давайте, НАТО вам гроші, НАТО і ЄС. А якщо в Росію хтось приїде і скаже так, ну давайте ви... відходьте від Китаю, кидайте свої спроби змінити міжнародний порядок, приблизно там ставайте на наш бік, чи якось так приховано. Угу. А ми натомість зменшуємо постачання. Ну це Трамп би так зробив, я думаю. Ну от що росіянам в цій ситуації робити? А вони вже не можуть, розумієш, Путін собі відрізав дорогу для цього. І причому відрізав, став він на цю стежку 21 вересня минулого року. Якби він не оголосив про те, що він приєднує, типа, до Росії, просто тупо загарбані шматки землі, які
ні під яким соусом неможливо обоснувати. Вообще ніяк. Ну от я не там нічого не можна обоснувати. Не маю на увазі з точки зору навіть якоїсь ізуверської логіки, що значить от ДНР, ЛНР це свободний вибір, Крим ти розумієш сам. Все, він себе поставив за межею. Можливо, да. Я просто до того, що навіть якби хотів би хтось на Заході, але постав себе на місце Заходу. От ти кажеш, ну, типу, Росію використати, чи хоча б, щоб вона була нейтральною і не заважала розбиратися з Китаєм. Хороша теорія, все прекрасно, тільки розумієш, в чому питання? Я тут з того дозволу поверну до концепції, от як американці бачать світ. Вони себе бачать в хорошому сенсі поліцейським, які просто всі мають жити по правилах, розумієш? Якщо вони зараз Росію не змусять жити по правилах, значить тоді все інше не буде матиме сенсу, розумієш? Тоді ну, було підважено взагалі от то, те, про що ти казав, що вони завжди вибирають встановити правила гри. Ну так от є правила гри, і їх грубо порушили. Так грубо, що просто вже нема куди. Китай, до речі, так ще не порушував близько. До речі, що саме смішне у всій цій історії. Китай такого не робив. Китай на своїй території займається безпреділом, да, але він же там, ну, останні, скільки, з ким він там останній раз вибив? З В'єтнамом? Коли це було? В 79-му році? Було це, да. Ну, так я вибачаю. Ти розумієш, що тут уже питання, і ти згадай про мову Байдена. Там червоною ниткою приходила одна дуже важлива думка про свободу. От знову та історія, яка колись мені було приємно це чути, я прям згадував, о-о, десь я це чув, Рейган, давай. Продовжуй ще, я розумієш. Розумієш, Байден це добре, і промови це добре, але політики змінюються, і змінюються обставини, в яких вони приймають рішення. На що я хочу звернути увагу, це те, що сьогодні наші інтереси, інтереси Сполучених Штатів, інтереси європейських держав, вони багато в чому збігаються. Але вони не є тотожними, вони є все-таки різними. Наш інтерес – це вижити, зберегти державу, відвоювати свої території. Інтерес західних країн – зберегти вигідну їм архітектуру міжнародної безпеки, можливо, послабити Росію, як, можливо, союзника Китаю і так далі. Да. Тобто, вони схожі зараз, вони, можливо, співпадають в чомусь, але все-таки природа цих інтересів різна, і рано чи пізно може настати момент, коли більш цинічні політики на Заході можуть подумати про те, що так, звичайно, дотримування правил гри – це дуже важливо, але що, якщо серед цих правил більш важливий для нас стримати потенційного конкурента у вигляді Китая, ніж там зафіксувати правила непорушності кордонів. Ну, зрештою, змінювали ж держави кордони, в тому числі останні 30 років. Чому б нам не закрити очі знову на це? А цього не буде подібно. По-перше, те, що ти говориш, та дискусія йде повним ходом, вона нікуди не ділась. Питання в тому, що вже, на мій погляд, є певний консенсус погляду західних еліт на одну просту річ. Вони не знають, що ще робити з Росією, ти абсолютно правий. Але вони чітко розуміють одну просту річ. А неможливо це буде зробити. Як ти будеш боротися з... Тобто, ну, які є обіснування боротися з Китаєм? Ну, от чому з ним треба боротися? Чому він поганий? Хороше питання. Ні, ну от давай так, от чому треба боротися з Китаєм? Тому що він там несправедливий, поганий, авторитарний, бла-бла-бла-бла-бла. Кому треба? Ну, умовно кажучи, Заходу. Всім хорошим людям. Хорошим людям, ну, тому що конкурент, тому що... Ні, ну це ми з тобою кажемо конкурент, а з точки зору там риторики. І якщо ти зараз, не, грубо кажучи, поставиш на місце оцих, то чому ти тоді маєш ставити цих? Як ти це їм поясниш? Якщо це зло, то воно має бути покарано. На цьому стоїть західна цивілізація нинішня, така, як вона є. І в цьому її сила. Ну, мені так здається. Вони це, ну, це, до речі, те, що Байден їздить і всім пояснює. Ребята, от це так працює. І ніяк по-іншому. Ну, от припустимо, дивись. Криза, режим, Путін відходить від влади, Яструби відходять, приходить демократична опозиція. Отут буде велика небезпека. І демократична опозиція російська, та сама ситуація, з нею веде розмову Захід про те, що давайте, от, це ж вже хороші наші демократичні хлопці. Побачимо, як воно буде. Дякую тобі дуже за розмову. Це був Микола Капітоненко, доцент кафедри міжнародних відносин КНУ імені Шевченка. От така у нас цікава розмова. А ви подумайте, друзі, тому що... Теж іноді корисно розуміти, підніматися над нашим кровавим безумством, яке відбувається, все-таки думати на хоча б пару років наперед. Дякую, побачимось, почуємось.